В Мукачеві відбулася чергова сесія міської ради. На початку засідання хвилиною мовчання вшанували усіх героїв, які віддали своє життя за Україну. Після мукачевський міський голова Андрій Балога вручив нагороди спортсменам, яким присвоєно почесні звання: Юрію Швайці, кандидата у майстри спорту, Олександру Котубею і Таїсії Поп, майстрів спорту. Далі депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Додатково понад півмільйона гривень виділили на безпілотні літальні апарати 3-й штурмовій бригаді, для потреб якої Мукачево спрямувало вже 334 мільйони гривень. Також 3 мільйони гривень сьогодні перерозподілили на облаштування військових містечок. Попередньо була прийнята програма, зміни в неї вносяться стосовно загального обсягу фінансування, а саме додається сума 590 тисяч гривень по заявці командира даної військової частини на придбання безпілотних літальних апаратів та елементів радіоелектронної боротьби. Додається сума 590 тисяч. У зв'язку з цим, у разі підтримки, загальний обсяг фінансування програми по даній військовій частині на 24 рік буде становити суму 84 мільйони 265 тисяч гривень. Доповнили програму підтримки ветеранів війни. Зокрема, введено щоквартальну компенсацію витрат на пальне для осіб, які мають особливі заслуги перед державою. Окрім того, внесли зміни у структуру і штат Центру соціальних послуг. Зокрема, за рахунок міжнародного проекту ЮНІСЕФ ми впроваджуємо на території Мукачевської міської територіальної громади такі нові соціальні послуги, як денний догляд для дітей з інвалідністю, раннє втручання, асистент дитини з особливими потребами. І також вводимо дві посади фахівців із соціального супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Також ми вносимо зміни в назви відділень, вони адаптовані під типове положення і вже регламентують роботу майбутніх соціальних послуг. Також на сесії спрямували додаткові 2 мільйони гривень на забезпечення пільговими лікарськими засобами жителів Мукачевської громади. Загалом фінансування програми збільшили на 5,5 мільйонів гривень. Пропонується нова редакція програми, вона працює вже багато років. Стосується це центру «Сім'я», центру лікарні 100 Мартина і центру аптека «Соціальна аптека». Є кошти і нашим пацієнтам необхідні ліки приходять по пільговій ціні, і багатьом з них безкоштовно. Прошу підтримати цю програму. Затвердили положення про щомісячні стипендії талановитим учням, а також передбачили виплату премій ще 4 спортсменам. По 50 тисяч гривень грошової винагороди одержать 3 чемпіонів Європи, а також 100 тисяч гривень – переможець чемпіонату світу. У зв'язку з тим, що до нас надійшло додаткові клопотання про нагородження грошовою винагородою спортсменів Мукачевської міської територіальної громади, переможців та призерів офіційних чемпіонатів Європи, 3 спортсменів, а також переможців та призерів чемпіонату світу одного спортсмена, в зв'язку з цим вносяться зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту з метою своєчасної виплати грошової винагороди чемпіонам Європи в розмірі 50 тисяч гривень кожному і 100 тисяч гривень чемпіону світу. Для забезпечення мешканців мікрорайону Бороктелеп водопостачанням під час відключень електроенергії водоканалу передали генератор. Серед важливих питань – програма співфінансування капітальних ремонтів багатоквартирних будинків, де місто бере на себе 99% витрат, мешканці – 1%. Найближчим часом заплановано ремонт 9 ліфтів, які перебувають в аварійному стані. Даними змінами передбачається внести зміни співвідношення співфінансування видатків по капітальним ремонтам багатоквартирних будинків. Раніше було, тобто на даний момент є співвідношення в розмірі 90% забезпечує Мукачевська міська рада, 10% забезпечують співвласники багатоквартирних житлових будинків. Пропонується внести зміни в частині того, щоб Мукачевська міська рада забезпечила 99% виконання. І не менше 1%, щоб це забезпечували співмешканці багатоквартирних житлових будинків. Дана програма передбачає бюджетні асигнування на даний момент на 1,5 мільйона гривень. Ці всі бюджетні асигнування передбачені на капітальний ремонт 9 ліфтів по місту Мукачево. 2 з яких вже зараз стоять. Після прийняття даної програми зразу почнемо процедуру ухвалення договорів і ремонту тих ліфтів, які перебувають в аварійному стані. Погодили проєкт землеустрою щодо встановлення меж для Єршавської міської територіальної громади.
надали дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки для греко-католицької релігійної громади, продовжили договір оренди 6 земельних ділянок для Закарпаттяобленерго, а також ухвалили низку інших земельних питань.